Вітаю вас в ефірі. Випуск актуальних новин станом на 24 січня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні говоримо про таке. Пункти пропуску відкриття КПП, зима і дороги, автошляхи у Хусті. Навчання для управлінців. Провели тренінг. Бойовики обстріляли з гранатометів позиції ООС біля Авдіївки. Жоден військовослужбовець об'єднаних сил не постраждав. Про це повідомляє прес-центр ООС. В Смузі діє оперативно-тактичне угрупування «Схід». Противник обстріляв позиції українських військових із гранатометів різних систем та стрілецької зброї поблизу міста Авдіївка, йдеться у повідомленні. В ООС запевнили, що військові контролюють ситуацію на лінії розмежування. Суд вважає провину Януковича у держзраді доведеною. Оболонський райсуд Києва вважає достатніми докази провини екс-президента Віктора Януковича з приводу держзради та пособництва у веденні агресивної війни. Далі цитата. Незважаючи на невизнання своєї вини обвинуваченим, суд, вислухавши показання свідків, дослідивши висновки експертів, документи та речові докази, оцінивши доводи обвинувачення та захисту, вважає, що винність обвинуваченого у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 111 держзрада, частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 437 пособництво у веденні агресивної війни Кримінального кодексу України доведено належними та допустимими доказами, сказав суддя. Оголошення вироку триває. Як повідомила прес-секретар Оболонського райсуду Києва Інна Свинаренко, на цей момент суд ще не визнав екс-президента України Віктора Януковича винним за жодною статтею Кримінального кодексу, який інкримінує йому прокуратура у справі про державну зраду. Президент Петро Порошенко заявив, що формування Вищого антикорупційного суду завершиться у лютому. Про це він повідомив під час засідання Національної інвестиційної ради на Всесвітньому економічному форумі. Нагадаємо, 7 червня 2018-го Верховна Рада ухвалила закон номер 7440 про Вищий антикорупційний суд України. Президент підписав його 11 червня. Колишній генсек НАТО спростував інформацію про підтримку Юлії Тимошенко у президентських виборах. Про це Андерс Фог Расмусен заявив в інтерв'ю телеканалу «Прямий». Він акцентував на тому, що записав звернення до усіх без виключення учасників виборчих перегонів, у якому закликав політиків продовжувати шлях реформ та євроінтеграції. Ні, я не підтримував якогось одного кандидата. Я зробив відеоролик, який звертається до українського народу із закликом. Якщо ви надалі хочете зближуватися з Європейським Союзом, то, будь ласка, продовжуйте реформи. Це моє послання всім кандидатам, і відео буде доступне для всіх кандидатів. Раніше в подібну ситуацію потрапив бразильський письменник Пауло Коельо. Його цитата з'явилася в агітаційному відео кандидатки. Пауло Коельо роз'яснив журналістам, що це інтерв'ю давав набагато раніше, а нині ні про яку підтримку не заявляв. Понад 650 тисяч іноземців здали біометричні дані на українському кордоні за 2018 рік, і більше півмільйона з них – росіяни. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Олег Слободян. Він додав, що з початку року відбитки пальців на кордоні здали вже 12 тисяч осіб, із них понад 11 тисяч – росіяни. Речник Держприкордонслужби нагадав, що система фіксації біометричних даних на українському кордоні запрацювала з 1 січня 2018-го. Обладнання встановлене на 157 міжнародних та міждержавних пунктах пропуску. На пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке тривають роботи з реконструкції. Їх відновили силами держбюджету в кінці 2018-го. Митники вже освоїли 32 мільйони. Що зробили та що тільки в планах – дивіться далі. Фактично поділена будівля на ділянку, де прикордонники знаходяться, оскільки спочатку прикордонники здійснюють формальності, а друга частина – будівля митники. Коли вже пройдуть громадяни прикордонний контроль, вони переходять на митний контроль. Тому так і логічно ділиться будівля на частину, де прикордонники будуть функціонувати, і частину, де будуть митники функціонувати. Роботи з реконструкції нової адмінбудівлі на пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке тривають. Окрім офісних приміщень, обіцяють тут облаштувати зали очікування, кімнату матері і дитини, медичний пункт. Будуть тут і нові вбиральні, яких так не вистачає приїжджим. Перша необхідність – туалет, бо треба ще покласти, і дорогу теж. Що стосується дороги, то на пункті пропуску згідно плану з'являться і нові дорожні смуги, оскільки у планах розширення смуг руху вже працюють над зведенням підпірної стінки. Обіцяють облаштувати цивілізовані умови для руху автобусів неопланів. Планується підняття перекриття навісів для того, щоб можна було пропускати сучасні автобуси. По-друге, планується облаштувати пішохідну ділянку. Буде окремо відмежовано
ситуації по правій стороні, так само, як і словаки зараз теж планують. Водії кажуть, пішохідний перетин кордону чекають вже не перший рік. На їх думку, це значно збільшить наплив туристів як до України, так і Словаччини. Прийде літо, значить люди ходити, туристи, ні? Багато тут людей приходить, наприклад, з велосипедами, хочуть поїхати, подивитися Словакію, не можуть поїхати, тому що тут багато бачиш, що тут приходять наверх велосипедисти, прийшли подивилися, то кажуть, тут не роблять пішохідний переход. От і вертаються. Пункт пропуску Ужгород відкритий ще у 86-му році. Свого часу він працював як вантажний та пасажирський. Перший етап реконструкції відбувся ще у 2010 році, тоді вантажну ділянку відмежували. А у 2013-му було виділено кошти на реконструкцію в рамках європейського гранту. До 2016 року освоїли на роботи 3,5 мільйонів гривень, тільки у 2018-му продовжили та вже за кошти державного бюджету. В листопаді роботу знову почали повним ходом. Виділено було у серпні 2018 році 50 мільйонів гривень на реконструкцію з державного бюджету. До кінця року встигли підрядники освоїти 32 мільйони гривень. На території будуть сучасні бокси огляду, також комплекс кінологічної служби. Чекають зміни і водіїв, які рухаються вантажною ділянкою пункту пропуску. У 2013 році митниці передали функцію вагового контролю. Разом з тим інструментарію не надали, оскільки це було у відданні Міністерства інфраструктури. У 2013 році планувалося передати митниці, але передалось державному підприємству «Укрінтеравтосервіс». Оскільки це в Закарпатті викликало деякі непорозуміння у перевізників, було вирішено створити вагові комплекси, які будуть належати митниці. Збоку ми зробили ваговий комплекс, який буде тепер на балансі митниці. Вагові комплекси буде запущено вже цього року. Це окремий об'єкт, який створений з метою вдосконалення митної інфраструктури. Що стосується реконструкції пункту пропуску Ужгород в цілому, то на меті митники мають зробити цивілізовані умови для руху, комфортні умови для очікуючих перетин, а також розвантажити пункт. Про терміни виконання робіт наразі кажуть говорити зарано, все залежить від фінансування. На Тячівщині та Рахівщині не вистачає коштів ДФРР. Сільські голови населених пунктів Тячівського та Рахівського районів звернулися до народного депутата України Василя Петьовки із проханням вирішити питання фінансування будівництва, ремонту та реконструкції важливих об'єктів комунальної власності з Державного фонду регіонального розвитку. У 2016 році розпочалося будівництво дитячого садка на 100 місць в селі Нижня Апша. Майже половина будівництва, згідно із кошторисом, має бути профінансована коштом Державного фонду регіонального розвитку. У 2018-му за співфінансування ДФРР розпочали роботи з берегоукріплення річки Тересва в селі Красна Тячівського району, добудову лікарської амбулаторії з перепрофілюванням під навчальний заклад Тернівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Наразі ці об'єкти не завершені. У Рахівському районі у 2018-му розпочали реконструкцію спортивного залу Діловецької ЗОШ. Завершення робіт планують у 2020-му. Тут так само є потреба у коштах ДФРР, адже з місцевого бюджету роботи профінансовані в повному обсязі. Необхідне фінансування з Держфонду регіонального розвитку і для робіт з реконструкції водозахисних споруд та регулювання русла ріки Шепурка в селищі Велике Бичків та для завершення поточного середнього ремонту автомобільної дороги місцевого значення Луг-Косівська-Поляна. Загальна потреба в коштах Державного фонду регіонального розвитку у 2019 бюджетному році для Тячівського району становить 20 мільйонів 111 тисяч гривень, для Рахівського – 7 мільйонів 923 тисячі. Народний депутат України Василь Петьовка із відповідним запитом уже звернувся до Геннадія Зубко, віце-прем'єра з питань регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ. Наразі коштом місцевих громад профінансувати завершення вказаних робіт можливості немає, тому вкрай важливо продовжити фінансування цих робіт із ДФРР, наголошує в депутатському запиті до віце-прем'єра народний депутат Василь Петьовка. Бюджети закарпатських ОТГ зросли в середньому на 20%. Такі дані надала Юлія Траньович, консультант з бюджетних питань Закарпатського РВ Асоціації міст України. У Полянській та Вільховецькій ОТГ показники зросли майже на 30%, Тячівській – майже на 20%. Доходи Перечинської громади зросли майже у 3,5 рази. В останній такий показник збільшився від податку на доходи фізичних осіб, що спрямовувався на виконання нових для громад повноважень. Також збільшилися доходи і Віршавської ОТГ та Баранинської громади. Найголовнішим наповнювачем бюджету є люди, адже в усіх випадках ПДФО є першим джерелом інвестицій. Також значно допомагає громадам і акцизний податок на пальне.
Посадовим особам Ужгородської міськради повідомили про підозру. Вони незаконно передали у приватну власність частину скверу. Йдеться про земельну ділянку на розі вулиць Мукачівської, Станційної та Одеської в місті Ужгород. Вартість землі складає понад 350 тисяч гривень. Посадовцями в силу їх службових обов'язків було достовірно відомо, що вказана земельна ділянка є, згідно генерального плану міста Ужгорода 2004 року, є зоною зелених насаджень загального користування. І вона обліковується як частина скверу. При цьому вони незаконно змінили її цільове призначення із рекреаційного на таке для будівництва та обслуговування житлового будинку. На Хущині у селі Забрід під час родинної сварки п'яний чоловік застрелив із незареєстрованої рушниці свого брата. Правоохоронці встановили, що виник сімейно-побутовий конфлікт між двома рідними братами віком 40 та 56 років. Під час сварки старший із них, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, схопив мисливську рушницю, здійснив постріл крізь двері та влучив братові в голову та плече. Від отриманого вогнепального поранення потерпілий помер на місці події. Старший із братів вхопив незареєстровану мисливську рушницю і скоїв постріл через двері, за якими саме знаходився його молодший брат. На жаль, від отриманих вогнепальних поранень голови і плеча потерпілий помер на місці події. Засніжена зима, радість дітям та головний біт для комунальників. Дороги розбиті вщент, нарікають і водії, і пішоходи. Яка ж цьогоріч дорожня ситуація у Хусті, дізнавалися мої колеги. Для дітей радість – головна біль для комунальників. Ця зима сніжна і б'є рекорди за останні роки, принаймні в Хусті – 100%. На окремих вулицях справжні снігові замети, не лише на узбіччях, окремі лише частково прочищені. Центральні автомобільні артерії більш-менш в належному стані. На проїжджій частині снігу майже немає, інтенсивність руху також грає свою роль. Що не скажеш про середмістя, його повністю засніжило. За прогнозами синоптиків, снігові замети ще очікуються, тож утримувати дороги владі взимку теж ще доведеться, і, ймовірно, навіть більше місяця. Люди вважають, що цьогорічне шляхове утримання бажає кращого. Однак додають, що ця проблема не одного міста, а всієї держави. Про сільську місцевість годі й говорити. Я знаю, у селах крайніх, наприклад, Липецькі Пуляні не прочищають дороги, досить слабо прочищають. Плохо, тяжко йти, упала. Можливий варіант, щоб краще було, бажано краще, але то залежить все не від нас. Я не знаю, що вам казати, ви ж самі бачите. З Кошельова. З Кошелева, а там яка ситуація? Там ще гірше. У цьому році надзвичайно важко. Важко в тому плані, що не вистачає техніки, і зима неочікувана була така. І є ще, звісно, я думаю, що це ще буде до березня місяця. Ну, ми все робимо для того, щоб був хоча б проїзд мінімум. Я так вважаю, що кожен коло свого будинку має обов'язково почистити. Так, як я у себе вдома. Я почистив все акуратно, чисто. У приватному секторі далеко не всі громадяни свідомі, вони забувають про те, що тротуарами пішоходам треба ходити, а не пробиратися через сніг або ж наражатися на небезпеку йти по проїжджій частині. Прокоментували дорожню ситуацію в міській раді, кажуть, наявної техніки недостатньо, аби належно утримувати усі міські вулиці взимку і розчищати їх від снігу. На сьогоднішній день ми обслуговуємо місто по прочистці, це 4 одиниці техніки. Ми маємо грейдер, маємо трактор Т-150, який несе основну нагрузку. Є у нас машина КДМ, яка має також лопату, використовується для прочистки окремих мікрорайонів. І відповідно це ново передана техніка Татра, яка також цей рік вже працює. Загалом 4 одиниці техніки при снігопадах обслуговують в основному близько 20 вулиць, які ведуть з різних мікрорайонів міста до центру. Це майже 80 кілометрів. Зазвичай комунальникам доводиться працювати і вночі. Така машина, як Татра, вона може обслуговувати виключно основні траси, де є ширина, тому що її габарити не дозволяють заїхати в бокові вулиці. Робота проводиться цілу ніч, якщо інтенсивно сніг падає, це і днем, в той момент, коли можна проїхати вулицями, і
При цьому використовується КДМ-ка, підсипочний матеріал. Минулий рік ми використали порядку 200 тонн. За цей рік ми залишок, який в нас лишився біля 80-90 тонн підсипочного матеріалу з минулого року, плюс 300 тонн. Тобто цей рік ми вже додаємо нову партію, щоб мати підсипочний матеріал. Іван Федько додає, що й пального при розчисті снігу йде чимало, що теж недешево. Відтак місто влітає в копійку при отриманні доріг взимку. Ми оплату проводимо по фактично виконаним роботам. Закупка підсипочних матеріалів, солі, суміші і так далі – це проводиться також по факту придбання, а роботи, скільки виїздів, кілометраж і так далі, скільки пішло підсипочного матеріалу, проводиться по факту виконаних робіт. Тобто нема такого, що ми оплатили по зимовому отриманню, скажімо, 100 тисяч чи 200, чи там любу суму, яку би я не називав, є виконані роботи, є конкретна робота, за цю конкретну роботу проводиться оплата. Щодо вивозу снігу з міста, хоча б з центральної його частини, такої можливості немає, як і місця, куди б могли вивозити сніг. У зв'язку зі зниженням температури повітря кількість пожеж на відкритих територіях зменшилася, натомість почастішили пожежі в житловому секторі. Основними причинами виникнення загорянь є порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації приладів опалення, електрообладнання та необережне поводження з вогнем. Як вберегти себе від трагедії, дізнавалися мої колеги. З початку року на Закарпатті вже зафіксовано 74 пожежі. І це на 23% більше, ніж за аналогічний період 2018 року. Адже впродовж аналогічного періоду 2018 року у нас виникло лише 60 загорань, наразі маємо 74. Також є у нас збільшення і по загиблих на пожежах. Зараз у нас зафіксовано 6 загибелі на пожежах на території Закарпатської області. Впродовж аналогічного періоду 2018 року їх було зафіксовано 5. Взимку найбільше страждає від пожеж житловий сектор. У 80 випадках причиною цього є людський фактор. Щороку необережна поведінка людей та нехтування правилами пожежної безпеки з високою вірогідністю призводять до трагедії. Або громадяни нехтують правилами безпеки під час експлуатації теплогенеруючих приладів. Це можуть бути електричні обігрівачі, які вони купують на сертифіковані, або саморобні. Зовсім часто ми зустрічаємо такі обігрівачі під час ліквідації пожеж. Також можуть перенавантажувати електромережу, адже здебільшого наші будинки є старою забудовою, тобто там електромережа має відповідно певну потужність. Коли вмикають по декілька приладів у один подовжувач, це перенавантажує мережу і у подальшому може статися коротке замикання. Люди в гонитві за тим, аби обігріти оселю, використовують різні засоби, в тому числі і саморобні. Тут варто слідкувати і органам соціального захисту, і представникам місцевих органів самоврядування, з якими ми, зокрема, проводимо пожежно-профілактичні відпрацювання на предмет встановлення тих громадян, які знаходяться у групі ризики, тобто це самотні, неблагонадійні або ті, які ведуть асоціальний спосіб життя, аби нагадати їм в першу чергу про правила пожежної безпеки, яких варто дотримуватися, аби не позбавитися найголовнішого – це власного життя. Наразі у краї вже є велика кількість людей, які отруїлися чадним газом. Це також є однією з передумов того, щоб ми посилили профілактичну роботу і вже громадянам нагадували правила пожежної безпеки і розповідали, як варто утримувати електрогосподарство у побуті, а також слідкувати за пічним опаленням. Зараз підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій посилюють профілактичну роботу у цьому напрямку, зокрема залучаємо такі підрозділи, як «Закарпатгаз». Щоб уникнути трагедії, рятувальники нагадують про правила пожежної безпеки. Спостерігали за станом пічного опалення, перевіряли його напередодні опалювального періоду, ну і впродовж того, як вони його експлуатують. Експлуатували лише сертифіковані електрообігрівальні прилади, ні в якому разі не залишали їх без нагляду. На ніч бажано би виключати, не залишати дітей без нагляду із такими приладами. Виходячи з дому, звісно ж, виключати всі електропобутові прилади із розеток, знеструмлювати. Працівники міської ради Ужгорода, громадські активісти та фізичні особи взяли участь у тренінгу, щоб навчитися правильно складати запити на гранти, а також уміти комунікувати та навчитися ефективному управлінню містом. Тренінг проводять українські та словацькі експерти у кілька етапів. Перший відбувся у грудні минулого року, наразі триває другий. Детальніше про це розкажуть мої колеги. Ефективному управлінню за європейським досвідом комунікації з громадськістю навчаються на тренінгах працівники міської ради Ужгорода. Їх проводять українські та словацькі тренери. Навчання тривають у 7 етапів. Перший відбувся у грудні минулого року в Кошице, на черзі другий, під час якого учасники навчаться правильно оформляти документи згідно законодавства. Зокрема,
спільні проекти з громадськими організаціями, напрацювання різні щодо навчань, семінарів і тренінгів у підготовці проектних заявок до різних фондів та організацій, які допомагають реалізовувати подібні проекти, а також навчання стосовно проектного менеджменту. Загалом проект розрахований на 2 роки, наприкінці якого для Ужгородської міської ради фахівці створять та затвердять комунікаційну стратегію. Водночас гадаю, що і нашим словацьким партнерам буде цікаво познайомитися з нашим досвідом, тому що, в принципі, і нам є що показати. По закінченню проекту ми вже прозвітуємо про наші напрацювання, про те, чому навчилися. Окрім управлінців міської ради, нові знання здобувають громадські активісти та пересічні містяни, фізичні особи. Під час одного заняття лекції слухають до 30 учасників. Наприкінці кожен із них зможе самостійно попрактикуватися, написати грант та отримати кошти на його реалізацію. Ми вчитимемо учасників, як відбувається процес написання проекту, від визначення його бачення і аж до самого подання. Щоб не порушити українське законодавство, необхідно звертати увагу, так? Тому що є там нюанси. І Праги, і так далі, і законодавство Європейського Союзу, яке ми мусимо виконувати, оскільки ми будемо акцент робити на те, щоб подавати заявки, зокрема, до Європейського Союзу. А як відомо, Ужгород має багато зв'язків в рамках транскордонного співробітництва. Це і Польща, Білорусь, Україна, і Словаччина, Угорщина, Румунія, Україна. Також є кілька проєктів, які вже очікують схвалення. До прикладу, про оновлення медичних кабінетів у школах і створення умов для людей з інвалідністю. А це і світлофори, і пішохідні переходи, адаптовані для людей з фізичними вадами. Ще один стосується регулювання рівня води річки Уж. Геопортал містобудівного кадастру Закарпатської області презентували в Ужгороді. Запуск онлайн-сервісу, що функціонуватиме у відкритому доступі, показали урочисто у великій сесійній залі Закарпатської ОДА. За участі керівництва області, представників Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, профільних експертів. Захід відвідали і мої колеги, тому деталі у сюжеті. Запуск онлайн-сервісу, який функціонуватиме у відкритому доступі, результат цільової програми створення та впровадження містобудівного кадастру Закарпатської області на 2014-2018 роки. Це система збереження геоінформації цифрової. Це така собі конституція розвитку області у нас на 31 рік. Тобто, якщо ми будемо дотримуватися планів, які ми затвердили, а затвердили не просто, це було рішенням обласної ради. Якщо ми їх будемо належно виконувати, то в нас буде порядок, буде відсутній підґрунтя для корупції і всього іншого. На місцевому рівні це генплани населених пунктів. Запровадили подібні онлайн-сервіси менше половини областей України. Проте геопортал містобудівного кадастру Закарпаття має свої особливості. Завдяки пріоритетності співпраці з країнами-сусідками програма доступна на різних мовах. Інформаційні ресурси – це найбільш важлива частина. Це насправді те, до чого він зборюється. Ті дані, якими наповнюється містобудівний кадастр, вони і є передумовою обґрунтованих рішень. Чим якісніше дані, чим більш вони повні, чим більше їх, тим більш обґрунтованими будуть управлінські рішення. Програмісти розповіли про ресурси порталу, як з ними працювати та наповнювати, про інтеграцію та синхронізацію з даними інших онлайн-сервісів, про моделювання та моніторинг містобудівної документації. І база даних, і його портал повинні забезпечити роботу кожного державного службовця на своєму робочому місці. Онлайн-сервіс забезпечить користувачам не тільки відображення інформації, а все – від автоматизації, видачі довідок до складних аналітичних вимірів. А за необхідності для операторів можуть розроблятися веб-додатки з необхідними специфічними інструментами. Одним словом, інтерфейс доступний навіть і не для фахівця. З 1 січня 2007 року постановою Кабінету міністрів введена обов'язково на всій території нова система координат. Це унікальне, що система координат є світовою. Але до цього часу користується система координат 42 року, 63 року. І більш цікаве, це місцеві системи координат. Їх там бачите аж 5. Як ми можемо зв'язати всі ці дані в єдиний простір, в єдиний масив? Реальний устрій Конституції не передбачає такої одиниці, як об'єднана територіальна громада. В областях, міста, райони, села, селища, крапка. Межі мають бути. В
Лише 58 із 337 сільських та селищних рад краю мають генеральні плани у цифровій формі. Решта населених пунктів користуються застарілими генпланами. Запровадження геопорталу сприятиме ефективному ухваленню управлінських рішень різних рівнів для реалізації стратегії регіонального розвитку. Перший кіт – це розроблення стратегії розвитку населеного пункту, їх багато є. Другий такий кіт – це містобудівна документація. І третій – це у нас програми щодо фінансування. Оце стратегії, вони визначають, де повинно що розміщатися в населеному пункті в області. Містобудівна документація – де це буде, повинно згідно державних норм і державних інтересів. А фінансування – за який кошт іде. Якщо ці вся тріада вона буде працювати, і ще раз кажу, будуть прийматися підставні рішення, тоді все буде в нас нормально. Угорські поліцейські затримали авто із сигаретною контрабандою. Нелегальний тютюн у газовому балоні автомобіля виявили на КПП Тесабач-Вилок. У прикордонному населеному пункті Кьольче-Сабалч-Сатмар-Берегського округу за підозрою у перевезенні контрабандного товару поліція Угорщини зупинила авто, яким керувала 35-річна угорка. Йдеться у повідомленні угорської поліції. У сховках виявили сигарет на суму майже 500 тисяч форентів. Надалі справою займатиметься Національна податкова та митна служба. Студентів коледжів та училищ відраховуватимуть, якщо вони не складуть ЗНО. Також Міністерство освіти запроваджує обов'язковий іспит у формі ЗНО із математики для випускників 11 класу, починаючи з 2021 року. Про це зазначається в наказі Міністерства освіти та науки України від 7 грудня 2018 року номер 1369 про затвердження порядку проведення державної підсумкової атестації. Згідно із ним, студентів коледжів та училищ, які не склали ЗНО або не з'явилися для його здачі, відраховуватимуть із навчального закладу. Кожного року із початку осені і майже до весни, як зазначають у МОЗ, спостерігається підйом сезонних захворювань на респіраторні вірусні інфекції, зокрема вірус грипу. Епідсезон розпочався, як вберегтися, Світлана Бабуська далі. Цьогоріч, за прогнозом медиків, епідсезон триватиме до травня і очікують три штами вірусу. Серед них так званий свинячий грип Мічиган, а також Сингапур та Колорадо. Пік епідемії вірусологи прогнозували саме у січні. Перебіг захворювання на грип трошки відрізняється від стандартного такого вірусної респіраторної інфекції. Він перебігає важче, менше виражені оті катаральні явища, сльози, соплі, чихи, кашлі менше виражені. Більш висока температура, більше виражена інтоксикація, як правило, сильний головний біль, як правило, м'язеві болі. Може бути при важких перебігах може бути і блювота, можуть бути і кишкові розлади. За словами лікаря, найбільше вірус грипу вражає людей зі зниженим імунітетом. Це діти до 5 років, люди похилого віку і вагітні жінки. Особливо обережним також варто бути людям з хронічними хворобами. Дуже небезпечним грип є для людей із якимось хронічними захворюваннями, тобто є цукровий діабет, із захворюваннями серцево-судинної системи, навіть з якоюсь неврологічної системи, із захворюваннями крові, із просто зниженим гемоглобіном, діти із алергічними захворюваннями, із респіраторними алергозами, частими обструкціями, діти з хронічною лор-патологією. Тобто у них ризик виникнення ускладнень, уже вторинних ускладнень активації другої флори в організмі досить високий. Висока температура тіла, озноб, головний біль, біль у суглобах та м'язах, а також сухий кашель. Це симптоми грипу, які багато в чому схожі з симптомами ГРВІ. Але характерною їх відмінністю, за словами лікаря, є раптовість. Ну, ГРВІ починається, як правильно, з катаральних якихось таких явищ, звичайних ГРВІ, там соплі, кашель, на рану вже там через добу температура піднялася. Грип починається набагато гостріше, протягом буквально там півдоби, і починається з високої температури, головної болі. Якщо вже появляється кашель болючий, то це вже грип, який прям нам срочно треба зупиняти, і я думаю, що в стаціонарі. Хоча найкращий спосіб берегтися від сезонного грипу – вакцинація, такі прості правила, як прогулянки на свіжому повітрі, регулярне миття рук, провітрювання приміщення, а також правильне харчування і достатнє споживання рідини допоможуть уникнути хвороби. Лікування грипу, як і всіх респіраторних інфекцій, воно не є специфічним, воно не є складним.
це є обільне пітьо, це є протизапальні, крім аспіріна, наголошую, аспіріна, саліцилати ніякі не даються, тому що є ризик таких серйозних ускладнень з боку серцевої і нервової системи, значить, тобто тільки два препарати – ібупрофен і парацетамол. Лікар зауважує, грип – одне з найнебезпечніших вірусних захворювань, ігнорування якого може призвести до важких ускладнень і навіть смерті. Тож при перших ознаках недуги ні в якому разі не займайтеся самолікуванням, а одразу звертайтеся за допомогою до фахівців. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі п'ятниці – дивіться далі. Крадіжки електроенергії, незаконна економія. Із теплом та комфортом – нова система опалення. На сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі!